Доброго вечора, це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні уряд презентував законопроєкт про працю, який має врегулювати відносини між роботодавцями та працівниками. Зокрема, пропонується перевести трудові книжки в електронний формат, скасувати квоти для людей з інвалідністю та зробити суботу робочим днем. Про ці нововведення сьогодні спілкуємося у нашій студії разом із Геннадієм Харьковським, головою Федерації профспілок області, та Наталією Потаповою, головою комісії з питань малого та середнього бізнесу Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Перед тим, як подивимося фрагмент із сьогоднішньої презентації законопроєкту, хотів у вас уточнити. От, пане Геннадію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в Україні вже десятки років намагаються змінити закон у сфері праці і роботи. От чого до цього часу це не вдалося змінити? От як гадаєте, ваша думка? То практично його вже зробили. Той кодекс законів про працю, що був відпрацьований, його погодили і роботодавці, і профспілки, і влада. Зараз хочуть змінити ще, кажуть, зробити краще, ну як зі слів розробників, краще зробити для роботодавців. Ну є ще ж люди, які повинні працювати. Угу. А пані Наталі, як ви думаєте? Справа в тім, що в напрацюваннях того кодексу, котрий був, абсолютно не приймала участь сторона роботодавців малого і середнього бізнесу. Тому що на той час, коли його приймали, роботодавці малого і середнього бізнесу, власне, і не були такими роботодавцями, тому що найману робочу силу ніхто, власне, не оформляв так, як по загальній системі оподаткування. Зараз багато чого змінилося. І тому я думаю, що на часі змінити трудове законодавство. Я думаю, що це хороший крок. От лібералізація трудового законодавства має 4 мети. Про це сьогодні на прес-конференції розповів Тимофій Милованов, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Подивимось його коментар та повернемось до розмови у студії UA Поділля. Світ змінюється. Сьогодні потрібна гнучкість. І потрібно дозволити всі ті новітні трудові відносини, які є. І не потрібно боятися змінювати Україну. Настав час її змінювати. Ми 20-30 років її не змінювали. Лібералізація трудового законодавства, перш за все, має наступні 4 мети. Створення рівних правил гри та балансу інтересів працівників та роботодавців. Це не просто слова. Якщо ви прочитаєте уважно законопроект, він є дзеркальним. Там дійсно можна легко змінити трудові відносини, але для кожної сторони і за угодою обох сторін. Що критики кажуть в цьому напрямку? Критики кажуть, дивіться, і досить часто роботодавець є монополістом, коли він формує умови. Захищати робітника ми маємо через конкуренцію. І далі Державна служба праці має бути реформована, Держпродспоживслужба має бути реформована, податкова має бути реформована. Воно має бути зроблено так, щоб антимонопольний комітет, що в тих умовах, де не працює конкуренція, там працював насправді держава. Що з профспілками? Законодавство дозволяє законопроект колективні угоди, навіть галузеві угоди. І чітко прописує, що вони є обов'язкові для виконання всіх. Навіть, наприклад, нових робітників, вони підпадають під цю галузеву угоду. Звичайно, профспілки проти конкуренції. Це нормально. Вони будуть боротися за те, щоб вони, тільки правильні профспілки, тільки репрезентативні профспілки, мали право підписувати всі ці умови, але світ змінюється. Наступне – надання стимулу для розвитку бізнесу. Звичайно, гнучкість дозволяє конкурувати за ринок праці, дозволяє швидше конкурувати, і це важливо, з нашими, з конкуренцією в інших країнах. Якщо ми надаємо гнучкіші умови, ми швидше конкуруємо за клієнта в інших країнах. Спрощення процедури входу-виходу з трудових відносин у поєднанні з ефективними механізмами захисту від раптової втрати роботи. Головна ідея така. Світ змінюється, економіка змінюється, може змінитися що завгодно і швидко. Роботодавець, що може зробити, і працівник? Звільнитися.
чи звільнити. Тому тут який захист? Звільнив – заплатив штраф. І заплатив штраф більше, ніж на практиці є сьогодні. Як сьогодні буде в законопроєкті? Маєте попередити за 2 місяці, маєте заплатити компенсацію за 4, подвійну, якщо людина не погоджується. Якщо погоджується, окей. Тому це насправді фактично збільшується захист. Полегшить працевлаштування та знизить рівень безробіття. В сучасному ринку праці важливо, щоб роботодавець міг знайти собі тих людей, із якими йому працюється добре. І щоб робітник міг знайти собі такого роботодавця, з яким йому чи їй працюється добре. Для цього потрібно легко сходитися і легко розходитися. Але при цьому потрібно захистити, щоб ніхто тут не маніпулював. Ні роботодавці, ні робітники. Для цього будуть ці компенсації. Ми працюємо для вас наживо, отож запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екрані. Також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Пане Геннадію, одразу питання про вас. Від міністра чули, що профспілки проти того, щоб створювався такий ринок, монопольний ринок праці. Чому? Ви знаєте, міністр, ну він інколи каже одне, інколи інше. Із його попередніх так, виступів мова йшла про те, що от якби не було профспілок, то вже б країна була в першій двадцятці країн Європи. Так от, вся б країна розвивалась, промисловість так от на тут і існувала. Тобто він каже, що профспілки гальмують розвиток? Ну так, да, що фактично гальмують розвиток. І треба захистити роботодавця від профспілок. Ну він от, ведучи мову про закон про працю, він не почав з головного. А що ж пропонують вони? Перші, самі головні статті. Він забуває сказати, що шановні роботодавці, шановні профспілки, шановні громадяни, да, ми хочемо запропонувати вам таку роботу, яка на початку 20-го сторіччя привела до революції. Чому я про це говорю? Перше. Да, от в законі про працю написана нормальна тривалість робочого, тільки не тижня вже, а 7-денного періоду, 40 годин, нормально. Далі пише, що так от на тот, іменно, що надурочними вважаються тільки робота, яка встановлена в трудовому договорі. Тобто, якщо в трудовому договорі, а далі сказано в законі, що людина може відпочивати, якщо зараз записано, що людина повинна зміну працювати 8 годин, і відпочивати двічі по 8, 16 годин, то тепер пишуть, що нормальним вважається, якщо людина буде працювати, тривалості колишоденного відпочинку буде не менше 12 годин. Тобто 12 годин людина буде працювати. Якщо зараз в законі сказано... Тобто є така можливість, що 12 годин – це максимум... В трудовому договорі написали працювати. І працюй. Якщо в нинішньому діючому законодавстві записано, що 2 вихідних дні, ну або якщо точно в законі відпочинок іменно щотижневий не менше 42 години, так записано, то тепер кажуть, не менше 24 години протягом 7-денного періоду. Я от тільки ці нюанси візьму. Тобто мова йде, що людина може працювати 72 години, і це не буде порушенням законодавства, бо термін нормальна тривалість не означає, що це максимально, бо в законі було сказано тільки так, щоб не менше. Це залежить від того, які критерії будуть прописані в договорі при прийомі на роботі. І це дуже важливо. От я хочу звернути увагу, що все посилання на трудовий договор. Що записано? Порушення на трудовий договор. Все на трудовий договор. Тобто, не важливо, що в законі. Якщо ти двічі заробив не так, як записано в твоєму договорі, ми з тобою можемо розстатися. І ніхто тут не поможе вже так от нам. Пані Наталя, от Тимофій Мілованов каже, що тепер буде легше звільнитися або звільнити, або також знайти нову роботу. Скажіть, будь ласка, як це полегшить життя, наприклад, у сфері легкої промисловості, до якої ви маєте пряме відношення? Ну, я б не сказала, що буде так легко. Тому що, як би то не було, цивільні спори розглядаються в судових засіданнях. Хочемо ми того чи не хочемо, все закінчується судовими слуханнями. Навіть якщо буде прийнятий цей Навіть якщо закон, буде прийнятий, навіть якщо ти будеш мати там трудовий договір, так званий, дуже модне слово, контракт, навіть якщо працівник його підпише, я хочу зауважити, що трудовий договір – це не є панацея для вирішення всіх питань.
Тому що ключове – трудовий договір. В трудовому договорі – це домовленості двох сторін – роботодавця і працівника. Я думаю, що пан міністр, я не можу гарантувати там його думки, да? Але читати його думки. Але я думаю, що пан міністр хотів сказати, що вони врахували в цьому трудовому договорі пункти, котрі вже винесені з практики тої, котра вже існує на сьогоднішній день. В нас було дуже надзвичайно велике питання по студентах, і воно є на сьогоднішній день, що там є така постанова, по якій роботодавець має платити студенту за час проходження практики на рівні мінімальної заробітної платні. В цьому трудовому договорі, котрий пропонується, вже цей пункт враховано, що можна по домовленості, там і студентський, там і неповний робочий день. Ну, не можна сказати, що цей закон, я навіть відношуся, завжди відносилася до критиків, тому що немає аналітики економічної, да, і в цьому біда. Але я скажу, що цей закон доволі непоганий з точки зору як роботодавця, так і з точки зору працівника. Чому? Тому що працівнику надається право вибору. Тобто роботодавець пропонує, коли працівник влаштовується на роботу, роботодавець пропонує певні умови, функції, завдання, але й роботодавець каже, що я тобі пропоную на певну зарплатню, але ти маєш виконати отакий-такий, там, до прикладу, об'єм робіт, ти маєш дотримуватися розпорядку дня, ти маєш нести відповідальність, ти маєш дотримуватися правил комерційної таємниці і так далі, і так далі. І, звичайно, це буде спонукати працівників, я впевнена, що це буде спонукати працівників вчитуватися в ці договори. Не просто от приходити підписувати, як зараз ми з центром зайнятості заключаємо через центри зайнятості трудові договори. Працівник прийшов, в нього є робота, він попрацював 2 або 3 дні, розвернувся, пішов до іншого там роботодавця, бо там бачите, чи там менше оподаткування, чи тінь, і його влаштовує більше. То в такому сенсі мені подобається ця новина. А от ви почали свій коментар з того, що сказали, що все рівно, навіть в таких умовах, може звертатися до суду, коли буде розірвати. Ну, безумовно, тому що в нас є ще кодекси, окрім закону. Ага. Окрім цього закону, у нас є цивільний кодекс, у нас є адміністративний кодекс, ніхто ж їх не відміняє. Пане Геннадію, бачу, що ви хотіли. Діло в тому, що воно так, суд у всіх кодексах так і сказано, але треба не відкидати сторону, що вони одночасно запускають новий закон так от на про медіацію. І вносять зміни до кодексу законів про працю, іменно в закон пишуть, що про те, що вирішують питання, буде іменно медіатори, через медіатора, а потім суд. Тобто, щоб усунути від того, що зараз, допустимо, вирішують про це проблеми, ну, як виникають, шляхом соціального діалогу про спілки, що будуть люди, які будуть, ну, працювати і не адвокат, і не працівник служби посередництва, а окрема структура, яка на цьому буде заробляти гроші. Ну, і ще одне. Я на що хочу звернути увагу? Заради чого приймається закон? От іще один проєкт закону пояснення. Одночасно хочуть прийняти зміни до закону про страйки і локаути. Угу. Де мова йде про те, що, на жаль, вони пишуть, що у Швеції працівники страйкували 10 417 днів у 18-му році, а в Україні тільки 44 дня. Погано, що немає страйків. Ну і так от. Така разюча різниця, результат надмірної зарегульованості. Тобто, треба зробити все, щоб було тут. Да, треба зробити. Але в мене виникає питання, що до чого закликати? До страйків чи до роботи? Що ми хочемо цим досягти? Допомогти людям чи показати, от во Франції краще? Так тоді давайте будемо інше дивитися. Що вони ж посилаються, от Франції більш страйкують, більша зарплата. Не так, трохи. Але ж не означає те, що якщо люди можуть мати право на страйк, вони обов'язково цим правом скористаються. Це ж не тотожні речі, Однозначно. Да. Ну якщо скористаються, мова йде про те, що нас, от на даному етапі, може я не прав, нам необхідно вирішити питання, вкладати іменно кошти в розвиток промисловості, все так от, іначе, ну, ту зарплату, яка є у Франції, ми не досягнемо. Це тут трошки не про закон про працю. Ні, це закон про працю, воно все зв'язано. Від підв'язують про те, що от у них краще, вони можуть так от, а ви не можете. Ну це неправильно.
А от хотів вас запитати от, про шестиденний робочий день. От, як ставляться профспілки до того, до члени профспілок до того, що субота буде робочою? Ну, тут не субота. Мова йде про те, що зараз хочуть семиденний термін. Угу. Який день буде в цьому семиденному терміні, це буде в трудовому договорі визначено. Тобто кожного може бути різний. Так, але ще єдине. В нині діючому законодавстві є записано, що загальний день для всіх вихідний – неділя. А попадати може коли завгодно. Тим паче, шестиденний робочий день є, він діє в законі. Тобто є виробництво, де не можна п'ятиденку запровадити. Є виробництво такі, скажімо, де і неділю працюють. Ну, візьмемо у нас торгівля, інші заклади. Вони і у нас працюють не так, як, допустимо, в інших країнах, уже розвинутих, де ці дні вихідні. Так от. Вони працюють, але там зовсім інші. Ну, мова йде про два вихідні дня. Або доплату, виплати. Зараз же мова йде, ти працюєш 12, можеш працювати 12 годин, але при цьому так от, що відпочивати майже не будеш, і мова ж в цьому законі. Що, про що хоче пан Милованов? Ну він не каже, він його озвучує так, не на всіх загалах. Щоб люди працювали більше, а получали менше. Щоб получали, вже, якщо в нині діючому законі мова йде, що ми стремимося до того, щоб мінімальна зарплата була базою, скажімо, для розрахунку ставок, тарифних окладок, ЄТС, так от, то, щоб зараз мова йде, ні, половина, 50% буде у нас так от, то база, а потім уже як складеться. То, що ми хочемо, вирішують питання поліпшення чи погіршення. Угу. Працювати більше, отримувати менше. Це не напевно, люди не за це голосували, коли були йшли на вибори. А пані Наталі, а скажіть, будь ласка, а як от бізнес відноситься до того, щоб 6 днів було робочими? Ну, дивіться, питання ж не у відносинах бізнесу або там робітників до цих речей. Уряд каже про те, що працівник може працювати 12 годин. І разом з тим, ми з вами прослухали його промову, він сказав, що разом з тим ми будемо старатися реформувати держпраці, там, центри зайнятості і так далі, і так далі. Чому виникає таке питання? Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що прийнято дві підряд постанови урядом, це 823 і 1132, котрі дозволяють знову інспекційні відвідування держпрацею. І саме от якщо людина може працювати сьогодні, може, але це не означає, що людина підпише договір на працю в 12-годинний там робочий день. Людина може підписати договір, змінити умови договору. Тобто, можливо, урядом буде запропоновано якийсь типовий договір при кінцевих положеннях, як це зазвичай робиться. Але по цьому типовому договору, до прикладу, можна в цей типовий договір можна буде вносити зміни. Про це я вам сказала в середині нашої зустрічі, що це лише буде посил для того, щоб працівник не просто влаштовуючись на роботу, щоб він не просто підписував, скажімо, те, що йому надав роботодавець, тому що йому потрібна робота. А це буде спонукати людей до того, щоб люди були інформовані, обізнані і цікавилися тим, що їм пропонують. Якщо людина не погоджується на ті чи інші умови, то даруйте, в законі може бути багато чого сказано. Але якщо в мене є якісь запитання, то, звичайно, я йду в ту інстанцію, котра мені може це все роз'яснити, пояснити. Я не винаймаю людей, котрі допоможуть цьому розібратися. Я думаю, що якби контракти саме так будуть заключатися. Адже всі, скажімо, більшість міжнародних компаній, котрі навіть працюють в Україні, вони саме працюють за контрактними умовами. Там інколи є контракти, котрі сягають, скажімо, цілих томів, да? І там прописано все до галочки. І всі, ті, хто влаштовуються в ці міжнародні компанії, вони вивчають, їм дають часто густо і 3, і 4 дні, і навіть до тижня часу, аби вони вивчили спочатку контрактні умови, і якщо вони підписують, значить вони підписують свою згоду, вони дають свою згоду. Тому, власне, я не бачу в цьому загроз. Так кажуть, що там дуже багато порушено міжнародних конвенцій, законодавство про працю, але даруйте, а сьогодні інспекційні відвідування держпраці, котрі взяли за основу міжнародну конвенцію, котра ратифікована, але навіть не розписана в прикінцевих положеннях, то це не порушення законів? Угу.
Якщо сьогодні, не погоджуюся з одним, що сьогодні пан Милованов, міністр економіки, мав би думати про підвищення продуктивності праці, і тоді людям не треба було, і тоді б не треба було б ставити питання працювати 12 годин. Тому що якщо б людина працювала продуктивно, то тоді б не треба було ставити таких питань. Сьогодні пан міністр мав би поставити питання про те, що з роботодавця потрібно зняти ті навантаження, котрі не притаманні роботодавцю. А за це має відповідати державний бюджет. Але це все не передбачено в цьому новому законі. Це не передбачено. Mm-hmm. Єдине, що передбачено для роботодавця, це, звичайно, неповний робочий день. Ми знаємо, що якщо говорити про легку промисловість, то це є купа професій, котрі дійсно не можуть бути задіяні на повний робочий день. Це є купа професій не тільки в легкій промисловості, котрі можуть сьогодні дійсно працювати на 50%, і тому, я думаю, взято за базу 50%, а не мінімальну заробітну платню. Пов'язано ще більше з падінням споживчого ринку і споживчого попиту. Подивіться, що сьогодні робиться на вулиці. Якщо ми вийдемо за ворота вашої студії, ми побачимо, що сьогодні робиться. Люди обідніли. Тому якось же ж потрібно це все запускати. І якщо ми будемо зважати на старі закони, на старі речі, і йти по колу весь час, то ми так ніколи не вийдемо замкнутого кола. Дякую. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, у 26 статті проєкту про працю йдеться, що для укладення трудового договору фізична особа зобов'язана подати документ, що посвідчує особу, також реєстраційний номер облікової картки платника податків, а у випадках, передбачених законодавствах, документ про освіту. От документ про освіту. Чи може в таких умовах відсутність профільної освіти стати перешкодою у влаштуванні на роботу? Да, до речі, тут вже є дві статті, які елементарно обходять, треба цей слабенький закон. Є такий трудовий договір з нефіксованим робочим часом. І що будто би він працює 8 годин на місяць, і все, вважається, що працює. Скільки він працює, ніхто перевірять буде неможливо. Аналогічно договор з домашнім працівником. Але написано, з дипломами як буде? Ще. Ага. Написано, 80 годин працюєш, ніхто не вважає. Що стосується з дипломами? Якби тільки дипломи, тут 50 позицій треба, щоб представити. Тільки кажуть, це буде не тільки він представляти, а всі служби, починає від міграційної служби, всі будуть працювати на реєстр і давати можливість створити реєстр, яким може користуватися, сказано, робітник, але може користуватися і роботодавець. Він має право, в законі написано, вивчати дані. Мова йде про те, якщо освіта є, нема питань. Але мова йде, якщо є документ. Але я хочу ще одне сказати. Повірте мені, не завжди наявність диплому або якогось тот свідчить дійсно про кваліфікацію. Або диплому немає. Якщо його немає, а кваліфікація є. Якщо немає, робітник, роботодавець, знаю досвід, от коли беруть, от електрозварник і інші, беруть, дають роботу, виконай роботу. Угу. Все, виконав, там зразу видно, фахівець бачив, вміє він чи не вміє. Тобто людина може не мати корочок, скажімо так, як раніше кажуть, але мати фах, іменно навчитися, є такі люди і їх дуже багато. Угу. Єдине, що можливо, йому треба підсказати, щоб в майбутньому, щоб він мав, бо як коли він їде за кордон, то там в першу чергу питають, пан, крім кваліфікації, дає ще документ, що в тебе підтверджує, що вона в тебе є. А от про закордон, на сайті Мінфіну написано, що з 2019 року Google, Apple, Bank of America, IBM і десятки інших великих компаній світу відмовились від вимоги формальної освіти, принаймні, на роботу. Вони дають перевагу саме навичкам людей. Пані Наталія, от як ви гадаєте, чи може на це піти Україна в цілому, чи все ж таки це такий вибір кожного окремого роботодавця вимагати диплом? Дивіться, я думаю, що вам відомо, що я займалась питанням профтехосвіти, і я достеменно вивчала ці питання. Скажу вам так, що є класифікатор професій, котрий в Україні на сьогоднішній день не відпрацьований. Тобто потрібно відпрацювати класифікатор професій. І в цьому класифікаторі професій, я впевнена, потрібно зробити опис для кожної професії. Тому що є небезпечні професії,
котрі за степеню безпеки вони потребують певної освіти. Угу. Тому що одних навичок це замало, як колега сказав, для зварювальника. Так, для зварювальника, до прикладу, зварювальник має мати допуски і там все інше, і для цього потрібна хоча б якась базова освіта. Тому я би вважала, що, звичайно, по класифікатору професій, однозначно по опису класифікатора професій. Інше питання, що, звичайно, дається простір роботодавцю в тому, щоб в якісь такі прості галузі, як то торгівля. У нас залишилось хвилину, попрошу вас лаконічно закінчити. Так, ну певні буде, я думаю, що буде розподілено, тому що насправді на сьогоднішній день вже експертна група працює, я знаю людей, котрі працюють над класифікатором професій. Я думаю, що найближчим часом ми ще й такі новшества побачимо, і тоді буде все ясно, де, в якій сфері потрібна освіта, а де ні. Дякую вам. Час нашого ефіру вичерпано. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про законопроєкт про працю, про те, як буде працювати по-новому. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня. Дякуємо.